Морозний вітер та мінус 7 на термометрах – не перешкода для купання, коли мова йде про свято Водохреща. 19 січня, за традицією, тисячі містян зібралися біля ополонок, аби зануритися у крижану освячену воду. Від самого ранку у Кривому Розі офіційно відкрилися 4 локації у Тернівському, Покровському, Інгулецькому та Центрально-міському районах. Одна з них – пляж у парку імені Федора Мершавцева. Пірнути у ополонку туди прийшов і Юрій. Хлопець занурюється ось вже 18 років поспіль та неодноразово запрошував долучитися своїх знайомих. І хоча зібрати команду однодумців йому так і не вдалося, сам він зробив такі купання своєю традицією. Для мене це, прежде всього, повищення імунітету і очищення якогось духовного. Делаю это с года в год. Традиция такая. Это перезагружаешься. Ты выходишь с воды и заново начинаешь год. Как новый человек. До ополонки у парку Федора Мершавцева приходили десятки сотень містян. Для їх зручності поруч із водоймою облаштували намети для обігріву та можливості перевдягнутися у теплі й сухі речі, а також фудкорти із гарячими напоями та їжею. До проведення таких купань вже протягом 10 років долучаються представники благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Встановлюємо намети, забезпечуємо дровами, щоб були підприємці, щоб можна було випити гарячого чаю після занурень. Ну і саме головне – це безпека відвідувачів. Дно обстежене, ополонка, як ви бачите, підготовлена, зранку була служба. До організації радо доєдналися підприємці, співробітники ДСНС та Криворізький гарнізон 17-ї танкової бригади. А воду у річці Інгулець до початку обряду освятив настоятель Свято-Миколаївського храму. Дуже радісно, що ми змогли організувати це свято, тому що у минулому році це було неможливо у зв'язку з пандемією. Отець-монах Єрмоген освятив водичку, виконав обряд освячення води. І саме з 7-ї години розпочалося у нас офіційна частина свята. Оскільки купання у крижаній воді без перебільшення можна назвати екстремальними, біля усіх офіційно визначених місць за безпекою відпочивальників пильно спостерігали рятувальники, медики та правоохоронці, які у разі біди були готові прийти на допомогу. На Водохрещі рятувальники переведені на посилений режим несення служби. На території Криворізької оперативної зони визначено офіційно 10 місць, де проводяться заходи з приводу Водохреща. На цих локаціях виставлені пости, як працюють там, чергують як медичні працівники, правоохоронці, також рятувальники та задіяні водолази комунального підприємства. Втім, не слід забувати про те, що більшість народних прикмет про це свято насправді є лише міфами. Масове занурення у воду не є українською традицією. Купання на Водохреще аж ніяк не змиває усі гріхи. А пірнання у крижану воду може стати небезпечним для непідготовлених людей. Бережіть себе, аби хвороби не затьмарили радість від цього світлого свята. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Максим Мурашов, Перший міський.